ще одне відео, де я порівнюю схему роботи на ТОВ та на ФОП. У цьому відео дам ще більше розрахунків та зверну увагу на деталі з ПДВ. У цьому відео будемо обговорювати як підприємства з декількома мільйонами обороту, так і з декількома десятками мільйонів обороту. Тому додивляйтесь до кінця, зі всім розбирайтесь. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми відео, контакти для звернення до мене за платними послугами є на ролику. Сподіваюсь, ви вже переглянули моє попереднє відео, де я порівнював ФОП і ТОВ, і я там порівнював якраз в контексті договорів, права власності, відповідальності та податків. Останнім роликом в тому відео було якраз порівняння детальних схем розрахунків роботи на ТОВці та ФОПі, і якраз у цьому відео хочу дати вам ще більше схем розрахунків. Будемо брати тепер підприємство, яке має 25 мільйонів гривень обороту за рік. Підприємство буде займатися товарним бізнесом, тобто буде ПДВ по класичній ставці 20%, оборот буде знову ж таки 25 мільйонів, де 75% зі всього обороту це будуть витрати, тобто 18 мільйонів 750 тисяч в нас зразу йде витрата на товар з ПДВ. Давайте будемо рухатися далі і дивитися, які в нас можуть бути витрати. Ну, давайте розрахуємо суперкрутого бухгалтера, а також можливі витрати на штрафи та помилки цього бухгалтера 600 тисяч гривень за рік. Також давайте порахуємо свій персонал, наприклад, візьмемо двох працівників та директора, на яких ще закладемо 400 тисяч гривень на рік. Також візьмемо інші витрати, які потенційно можуть бути з ПДВ, це витрати на оренду, а також витрати на комунальні послуги по 300 тисяч, разом 600 тисяч, теж це закладемо. І давайте на всяк випадок візьмемо якийсь форс-мажор. Ну, мало що я ще міг не порахувати, тому 500 тисяч гривень закладемо на супер якісь непередбачені витрати теж зразу в бюджет. Тобто разом 18 мільйонів 750 тисяч на товар, 2 мільйони 100 тисяч супутні витрати на працю, оренду і тому подібні інші речі, і разом ми маємо сукупних витрат на 20 мільйонів 850 тисяч за рік. Очевидно, що з 25 мільйонів нашого обороту нам потрібно заплатити стандартну ставку ПДВ 20%, це 5 мільйонів, досить багато, але треба розуміти, що в нас є витрати, які ми здійснюємо з ПДВ. Завдяки якраз цим витратам, які ми здійснюємо з ПДВ, ми собі його можемо взаємозарахувати, взаємокомпенсувати. Ну, в нас витрат приблизно на 21 мільйон гривень. Давайте будемо реалістами, на всі 21 мільйон гривень витрати не будуть з ПДВ, будуть також без ПДВ. Тому візьмемо меншу цифру для більшого реалізму. Крім того, в нас, напевно, що і не всюди будуть витрати на повну ставку ПДВ. Знову ж таки, оця цифра для більшого реалізму – це 19 мільйонів 500 тисяч. Це ті витрати, де в нас точно буде ПДВ. Будемо рахувати по стандартній ставці 20%. І якщо це все прорахувати, то десь приблизно 3 мільйони 900 тисяч в нас вийде компенсація ПДВ по взаємозарахуванню. 5 мільйонів – це в нас загальний обов'язок до сплати по ПДВ. Получається, якось в нас не стикується 1 мільйон 100. І якраз цей 1 мільйон 100 будемо брати до уваги, що це та витрата по ПДВ, яку ми не зможемо компенсувати. Таким чином, ми вже можемо сумувати всі наші витрати. 20 мільйонів 850 тисяч – це товар та інші витрати. Так само в нас 1 мільйон 100 – це ПДВ. Віднімаємо це від 25 мільйонів загального обороту. І орієнтовна сума чистого прибутку – це в нас виходить 3 мільйони 50 тисяч гривень. Це після витрат на ПДВ, те, що не компенсувалося, також після реальних витрат на оплату праці і тому подібні інші речі. Цей чистий прибуток, який ми отримали 3 з гаком мільйонів, ми можемо розподілити абсолютно по-різному. Тому ви бачите різні схеми розподілу цього прибутку, який у вас залишився на екрані, кожну з них обговоримо. Звичайно, що в першу чергу ви можете ці кошти реінвестувати в бізнес. Тобто купити транспорт, автомобілі, нерухомість, склади, купити ще товару, тобто купити якісь речі, які вам потрібно для бізнесу, тоді і податок на прибуток не потрібно платити, бо це, знову ж таки, додаткові ваші витрати. І так само ПДВ ще додатково компенсує. І відповідно, можливо, навіть не 1 100 000 треба буде потратити на ПДВ, а ще меншу суму. І реінвестиції, і тут явно вигідна ситуація для того, щоб бізнес краще працював, на наступний рік мав більший оборот, відповідно, податок зараз не заплатити. Крім того, ми можемо піти іншим шляхом, наприклад, нам достатньо реінвестицій в бізнес, ми не хочемо інвестувати додатково, ми ці гроші виводимо. Самий класичний, самий законний спосіб – це, звичайно, ще дивіденди. Відповідно, нам потрібно в першу чергу заплатити 18% податок на прибуток. Це орієнтовно 549 тисяч. Тисяч, які нам треба відняти від нашого чистого прибутку. Тоді орієнтовно залишиться 2 мільйони 500 тисяч, з яких ми теж ще платимо 6,5% податок на дивіденди, і орієнтовно 2 мільйони 300, це залишається той чистий прибуток, який ми залишимо собі на руки, тобто 700 тисяч, це буде витрати на податки для того, щоб залишити собі на руки чисті дивіденди. Також заради справедливості
мушу відмітити, що досить часто на практиці є такі ситуації, коли не виводять дивіденди напряму, а виводять кошти через ФОПа під 5%. Звичайно, це податківці завжди стараються виловити, але тим не менше на ринку така практика існує, тому не можу її не розрахувати. І відповідно, виходить, всього з 3 мільйонів біля 150 тисяч буде податку 5%. Більше того, товці навіть не треба буде платити податок на прибуток, бо це витрати, якщо це не виявлять податківці і не донарахують вам ці витрати назад, як власне прибуток, із якого потрібно платити податок. Тому під 150 тисяч чистими можна приблизно отримати теж біля 2 мільйонів 900 тисяч відповідного чистого доходу без сплати дивідендів. Крім того, треба розуміти, що можна використати як один спосіб, так і комбінацію трішки реінвестицій, трішки дивідендів, трішки ФОПів і таким чином максимально оптимізувати свої можливі витрати і піти максимально вигідним шляхом і оптимізовувати податки. Це ніхто не забороняє, тим більше, якщо всі ваші способи будуть законні. Крім того, я не можу не проговорити саму специфіку ПДВ, оскільки ПДВ, воно в більшості передбачає, що ви мусите мати документи на походження товару, тобто первинні документи. Ці товари ви повинні закупляти обов'язково з ПДВ. Ви на кожну закупку та на кожну продажу повинні реєструвати податкову накладну. Це, звичайно, ще додаткове адміністрування і робота бухгалтера, причому вона повинна бути зроблена досить добре, без помилок, бо якщо відповідно якоїсь документації нема, щось неправильно зроблено, це вже прощай компенсація ПДВ, це вже привіт якісь штрафні санкції, і це вже б'є по кишені. Тому це враховуйте. Знову ж таки, простими словами, хто не розуміє, що таке реєстрація податкових накладних, то представте собі, у вас є накладна на купівлю товару, її треба вносити в податкову. Це називається реєстрація податкової накладної. Так само представте, що у вас є на продажу накладна, її теж треба вносити в податкову, і відповідно кожну купівлю, кожну продажу потрібно фіксувати. Можливо, ви чули, що є таке як блокування податкових накладних, коли ви її пробуєте реєструвати, а вона не реєструється. Це теж додатковий час, витрати і гроші. І це якраз нюанс роботи з ПДВ. Ну, але зрештою, давайте ще ці ж 25 мільйонів спробуємо прорахувати на ФОПах. Очевидно, що це буде найвигідніше ФОП друга група, який може мати максимум 5 мільйонів 587 1800 гривень за рік і не більше, але на практиці ми знаємо, що досить часто сім'я об'єднується, реєструє на себе ФОПів і деколи сім'я шляхом декількох ФОПів здійснює такий один більший трішки бізнес на 25 мільйонів обороту. Це знову ж таки податківці не люблять, але давайте так, на практиці це стається, відповідно тому спробуємо це прорахувати. За всіх ФОПів, якщо не користатися жодними воєнними пільгами, треба заплатити єдиний податок 80 400 гривень, а також потрібно буде заплатити ЄСВ 88 440 гривень. Тобто в цілому ми бачимо 168 440 гривень, якщо закруглити, то 170 тисяч гривень ми потратимо на податки, що є досить низьким податком для такого величезного обороту. Також порахуємо наші попередні витрати 18 мільйонів 750 тисяч на товар, 2 мільйони 100 на працівників, на бухгалтера і на будь-які інші супутні витрати. Тобто, получається, в нас загалом витрат виходить на суму біля 21 мільйона гривень, чистий прибуток залишається 4 мільйони і виходить, вже навіть ніякого податку на дивіденди не потрібно платити, просто знімаємо в кеш і отримуємо ці гроші, що виглядає приблизно на мільйон з чимось вигідніше, ніж це би було робити на товці, але тут вже нема таких опцій реінвестицій, тут нема опцій поділу бізнесу для партнерів, коли кожен може мати свою частку офіційно закріплено, ну і, звичайно, інших бонусів на товці, які ми проговорювали в попередньому ролику в порівнянні ТОВа з ФОПкою. Але також я хочу звернути вам увагу на ще одну ситуацію, коли ТОВка в цілому може бути вигідніше, ніж ФОП. Справа в тому, що в нас є в податковому кодексі серія статей 186.3, 195, 196, 197. Це ті статті податкового кодексу, які звільняють вас від сплати ПДВ, або ставка ПДВ нульова, або ПДВ взагалі не потрібно платити. Так от, власне, якщо у вас є вид діяльності, вид товару чи вид послуги, який ви надаєте, і він не підлягає сплаті ПДВ, або нульова ставка ПДВ, то тут досить вигідно працювати, оскільки ви будете платити лише податок на прибуток після всіх витрат. Розберемо детальніше. Наприклад, в податковому кодексі вказано, що до вузівської підготовки, проведення літніх шкіл, семінарів чи тому подібних речей, це не оподатковується ПДВ. Також міжнародні перевезення пасажирів вантажів не оподатковується ПДВ. Крім того, якщо ви надаєте послуги іноземному замовнику, який знаходиться за кордоном, то відповідно ці послуги теж не будуть об'єктом оподаткування ПДВ, оскільки вони знаходяться, ваші замовники, за кордоном і вони не є резиденти. Відповідно, це IT-послуги, юридичні послуги,
послуги транспортного експедирування, консалтинг, всі ці послуги теж не будуть оподатковуватися ПДВ. Крім того, мушу нагадати, що тут також в цьому переліку всіх товарів чи послуг, які не оподатковуються ПДВ, має значення і ситуація в державі. Наприклад, коли була ситуація, що треба було різні медичні засоби, санітарні засоби, тоді звільняли їх від сплати ПДВ. Потім генератори звільняли від сплати ПДВ. Зараз дрони можна завозити без сплати ПДВ. Тому тут ситуативно теж треба слідкувати і шукати можливість для свого бізнесу, якщо є якась підстава для звільнення від ПДВ, це зразу робить бізнес більш маржинальним, більш вигідним і легше його адмініструвати. Тому, звичайно, такі речі теж можна виловлювати і робити товку без ПДВ, яка буде постачати ці товари чи послуги, які не оподатковуються. Ну і наостанок, давайте зробимо остаточний якийсь фінальний елементарний розрахунок, де товка не буде платити ПДВ через звільнення. Наприклад, товка надає консалтингові послуги за кордон, має іноземних замовників. Якщо ми візьмемо при отриманні обороту 3 мільйони гривень, у вас супервисокі витрати на оплату праці, оренду офісу, наприклад, 2 мільйони 800 тисяч, залишається чистий прибуток 200 тисяч, оскільки вам не потрібно платити ПДВ, ви заплатите з 200 тисяч чистого прибутку тільки 18% податок на прибуток і 6,5% податок на дивіденди. Таким чином, чистими вам вдасться вивести орієнтовно 153 тисячі гривень, потративши відносно невелику суму на податок на прибуток і на податок на дивіденди. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам переходити на моє наступне відео, в якому я теж детально порівнював ФОПа та товку. Тому побачимось в наступному ролику, впевнений, він буде вам корисний.